Суд відпустив майданівця Івана Бубенчика. Йому готують нове звинувачення. У Києві Печерський районний суд розглядав запобіжний захід щодо активіста Бубенчика, якого підозрювали в умисному вбивстві двох правоохоронців. Прокуратура відкрила клопотання про його арешт. Чому саме, дізнавалися наші кореспонденти. На вулиці десятки правоохоронців та активістів, в будівлі суду журналісти та народні депутати, які готові взяти на поруки майданівця. Печерський райсуд обирає запобіжний захід для Івана Бубенчика. Його підозрюють у навмисному вбивстві двох та пораненні одного беркутівця 20 лютого 2014 року. А це 115 стаття, яка не підпадає під дію закону про амністію для учасників Євромайдану. На початку засідання обвинувачення просить суд відкликати клопотання про утримання Бубенчика під вартою. Виникли обставини, які зумовлюють необхідність у зміні раніше повідомленої підозри. В зв'язку з чим відкликаю подане раніше клопотання про обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Суддя йде у нарадчу кімнату та повертається вже з рішенням. Слідчий суддя ухвалив заяву прокурора задовольнити. Ухвала скарження не підлягає. Прокурором у справі Бубенчика Анжелу Стрижевську генпрокурор призначив напередодні. Вона розповіла, що вивчила деталі справи, вирішила звернутися до суду, аби відкликати клопотання про обрання запобіжного заходу. Кваліфікація дій Бубенчика, яка була зазначена в попередній підозрі, є достатньо спірною і недостатньо обґрунтованою для того, щоб ставити питання про висунення особі таких тяжких звинувачень. Наразі вважаю, що ті аргументи, які були в попередній підозрі, не є переконливими. Якщо вони є непереконливими для мене, як для старшого прокурора, то скажіть мені, будь ласка, як ми можемо з цим іти до суду. Учасник Майдану Іван Бубенчик не вважає себе винним. Подякував всім, хто прийшов його підтримати. Неможливо звинувачувати захисника свого народу. Я хочу подякувати всьому українському народу, що прийшов, дав мені свою підтримку. Я її дуже сильно відчуваю. 348 стаття Кримінального кодексу, яка йому була інкримінована, вона законом України, скажімо так, про амністію тих, хто був на Майдані в 2014 році, який набув чинності 24 квітня 2014 року, була амністована. Генеральна прокуратура викликає Івана Бубенчика, щоб вручити йому нову підозру. Що саме пред'являть майданівцю, наразі невідомо. Ельвіна Сідбулаєва, Микита Проскурін, Заман, АТР.